чи ти взагалі Януковича не бачив в очі, тільки із-за наявності того, що ти працював на такій-то посаді, ти підлягаєш люстрації, це ж несправедливо. Потрібно вжити відповідних заходів щодо протидії корупції. І це мають бути не кримінальні тільки заходи, а в першу чергу це мають бути організаційні заходи. Заходи законні. Ми повинні послабити бюрократичний тиск. Ми знаємо, що буквально в 40% зловживань і корупції в державі – це сфера надання послуг. І коли ми порахуємо, скільки, яка зарплата чиновника, і порахуємо, скільки коштує електронна машина, яка може виконувати ту функцію, то ми побачимо, що це в рази менше. І якщо ми переведемо оцю функцію на машину, то машині не потрібно буде платити ніякі хабарі. Тому ми повинні у всіх сферах думати про те, як дійсно послабити ту корупцію, не тим, що ми створюємо орган, як боротьба з наслідком, тому що це вічна боротьба. А коли ми будемо виявляти причини і умови, ліквідовувати їх, от тоді ми будемо розуміти, що ми боремося з корупцією. Але для того потрібно мати досвід проходження і розуміти, про що йде мова. А якщо того немає, то людина хватається за соломинку, слухає, що каже один, другий, і пристає на ту чи на іншу думку. Було дуже багато кримінальних проваджень. До речі, після перемоги Революції Гідності заступник, одним з заступників генпрокурора Баганцем була внесена пропозиція щодо закриття всіх кримінальних проваджень, які були порушені, внесені до реєстру досудових розслідувань суто на політичних мотивах. І такі справи закривалися. Ну, а якщо йдеться не про політичні мотиви, так? Тобто прокурори зазвичай люди не бідні, навіть на обласному рівні, так? Звідки вони? Чому вони зазвичай заробляють? Ну, або заробляли тоді, так? На превеликий жаль, дійсно, корупція тоді була, захопила дуже широкі верстви населення, державних органів, і всі були причетні до схем, до тих чи інших схем. Ми мали відповідні сигнали, скарги з боку політиків про те, що на них чинився тиск. Вони говорили про те, що в них вимагались хабарі. Правда, політики типу народних депутатів, вони не дуже хотіли писати заяви і розповідати, хто в них вимагав, в який спосіб. Але було дуже багато сигналів, ми ці сигнали перевіряли, було багато кримінальних проваджень, які закривалися. Вони дійсно були внесені до реєстру за надуманих мотивів. Зазвичай дуже легко, коли є люди, які нечисті на руку, робити підміну понять. Тому що розмежування відповідальності цивільно-правової, майнової і кримінальної, вони мають схожі склади між собою. Тому хто бажав це кваліфікувати як злочин, то це робили. І потім, я так розумію, що просто ті справи висіли, і вони служили утиском, політичним утиском тих чи інших людей. Ну, а зараз, як Ви вважаєте, ось ті люди, які при Януковичі були такими прокурорами, вони всі звільнені, чи вони залишилися частково в системі? Що з цим робити? Я наголошую, що протягом буквально 4 місяців було звільнено майже 4 тисячі людей. Різних людей. Людей, які були призначені при режимі Януковича, людей саме з регіону, звідки Янукович прийшов, з Донецького, Луганського напрямку, зі Сходу. Непопулярними були призначення останнім часом уже з Заходу, десь тому, що ті люди, вони мали якісь сумління. До речі, хотів би зазначити, що невдалий закон про очищення влади, який передбачає звільнення колишніх співробітників КДБ, тому що люстрацію КДБ пройшло ще, я пам'ятаю, в 91-му році, я пам'ятаю той період, і при Наливайченку, коли він прийшов перше,
ці питання піднімались, і ця люстрація проходила, відкривалися архіви, як ви пам'ятаєте. Але ви зверніть увагу, хто приходив до влади в правоохоронних органах, в органах влади при Януковичу. Це були доволі молоді люди. Клименко, Арбузов. Це ж не старі люди. І їх не можна переплюсувати до періоду комуністичного часу, щоб вони обіймали якісь посади. Тому дійсно в нашій структурі також дуже багато молодих людей, 30-літні, призначалися прокурорами областей. І вони, в принципі, залишаються працювати, хто там півроку пропрацював, хто до року, хто рік, вони залишаються працювати. А ті люди, яким не можна було, в принципі, на яких не можна було режиму Януковича покластись, їх звільняли. Вони працювали, скажімо, з 10 по 12 рік, їх звільняли з посад, тому що не можна було відразу звільнити, треба було законні підстави. І як неблагонадійних звільняли, то їх і люструють. Цей закон, я вважаю, що люстрація потрібна. Ця люстрація потрібна, її вимагає народ, але ця люстрація не повинна бути відповідним політичним шулерством. Вона не повинна бути інструментом розправи, тому що дуже багато людей після Революції Гідності, які дійсно хочуть втілити в життя ту ідею, яка була на Майдані, щоб працював закон, і щоб закон був один для всіх. Я так розумію, коли куди не тикнешся, кожен керівник формує команду, якій він довіряє. Питання, що таке довіра? Це знову те саме, що було раніше. Громадяни України повинні бути в довірі будь-якого керівника, і вони не мають права працювати, якщо в них немає довіри. Як це розуміти? Я вважаю, що кожен керівник є керівником тоді, коли він приходить і працює з будь-яким колективом. В нього є на то відповідна професійна придатність, він розуміє, що він хоче робити і як. А тут, якщо, можливо, в нього немає досвіду, він ще обзаведеться людьми, яким він довіряє, то ми багато напрацюємо. І будемо рухатись не туди. Якщо є режим Януковича, то має бути якесь рішення, яке повинно казати, що той режим є або був. Він є, чи таке рішення є? Ну, нема такого рішення. Це є там, я так розумію, термін. Я так розумію, що але політично мотивування є. Тому Янукович має бути в числі перших, хто має бути люстрований. І має бути прописано те, що він не підлягає поновленню на державній службі до 10 років. Так само має бути найближче його оточення. Якась невідома рука повикреслювала всі ключові посади в адміністрації президента. І вони підлягають роботі і далі.